До паліативної допомоги можуть долучатися юристи, можуть долучатися дійсно професійні лікарі, можуть долучатися різні реабілітологи, психологи і всі люди, які співпрацюють з іншими людьми. Допомога починається з того моменту, коли людина дізналась про свій страшний діагноз, і до того моменту, коли вона вже потрапляє до хоспісу. Весь цей відрізок – це якраз той шлях, який при наявності паліативної допомоги людина може пройти набагато легше. І таким чином, я не кажу, що вона може одужати, тому що це дуже рідко. Кисні випадки, однак це захворювання, яке її супроводжує, буде переживатись набагато легше самою людиною, поза як вона буде отримувати і психологічну, і можливо навіть правову допомогу,